Слава Ісусу Христу, товариство! Центр Шептицького повертається з проєктом «Знаки часу», і сьогодні ми вже в 10-те виходимо в ефір. І сьогодні говоримо з психотерапевтом, психоаналітиком Олександром Фільцем. Олександре, привіт! Привіт! Говоритимемо про дуже непросту тему, про чи розуміє світ місце України, але місце, власне, в чому? Отже, Україна підійшла до зміни глобального гасла демократичних цінностей, вважає Олесь, задекларованих ще енциклопедистами і потім втілено французькою революцією. Це гасло загальновідоме – «Свобода, рівність, братерство». Але чи працює воно зараз? Чи працюють таким чином сформульована база демократичних цінностей? Нам всім справді здається, що ні. І Олесь пропонує на нинішній день змінити цю формулу. Що не так, Олесь, з цією формулою? Чи залишається в ній свобода? І на що ти пропонуєш замінювати рівність і братерство? Отже, що працює зараз, що не працює, яка причина зміни? І яка твоя пропозиція до майбутньої зміни? Як воно буде працювати далі? Ну, добрий вечір ще раз. І питання і цікаве, і складне, і, я б так собі думаю, інтригуюче. І вартує того, щоб над ним добре подумати, оскільки сьогодні, мені здається, не тільки ми, українці, які є зараз і в Україні, і які змушені були в Україну покинути, але серцем і душою є з Україною, і навіть ті генерації попередніх діаспорних поколінь, які зараз також є без всякого сумніву душою і серцем в Україні. Всі ми собі це питання задаємо, яким є наше місце в нинішньому світі і, можливо, в найближчій перспективі. Але і те, що ми своєю позицією, яка стала тепер, на мою думку, вже зовсім очевидною і ясною, що ми хочемо сказати також іншим. Без сумніву, все те, що говорить наша зараз наше керівництво, наш президент, це дуже важливі речі є. Ми цілком добре також розуміємо, що він зі всіх сил намагається пояснити світу, хто ми, що ми, для чого ми і чого би ми хотіли почути від світу і які, які можливо, якого виду поміч, не тільки матеріально зрозуміло, але і якусь таку, ну, світоглядну і етичну, і, можливо, навіть ще глибшу якусь таку поміч отримати хотіло би, але для відповіді на це питання, яке Юрко поставив, я би зробив дуже короткий екскурс. В 2015 році з приводу першої роковини нашого Майдану я написав статтю разом з Тарасом Хмельницьким і Ігорем Марковим. І в цій статті, ну, кожен з нас писав свою частину, і моїм завданням було осмислити, можливо, те, так якби, посилання ментальне, яке намагався випрацювати Майдан. Ми добре пам'ятаємо, що центральною темою Майдану не лише на словах, але і в реальності, тій реальності, якій відбувався Майдан і що Майдан з собою приніс в культуру нашої країни, в культуру України і, можливо, в культуру Європи, це було слово «гідність». А ця гідність
мала на меті захистити свободу нашого вибору. Ніби зовсім зрозуміла справа є, ми багато про це говорили, ми з різних боків це аналізували. Ну і от в 2015 році я хотів так би сконструювати для себе своє бачення цієї справи, може більше не з психологічної точки зору, а такої більш загальної, ну не буду говорити дуже голосно філософської, але десь близько до цього. І я тоді подумав, що якось демократичні цінності, які оточували тоді Україну зі всіх боків, це Європа, куди ми стриміли разом з вами, і загалом так званий демократичний світ був по відношенню до України в доволі амбівалентній позиції і дозволив Росії все-таки вже напасти де-факто на Україну, забрати частину територій. І позиція Європи не була зрозумілою до кінця ні самим європейцям, мені здається, ні нам. Це було щось таке наполовину. І ми були, я скажу таким звичайним словом, мабуть, ображені частково на Європу, хоча все одно продовжували стриміти до Європи, себе відчували європейцями, якими ми є. І ми не могли зрозуміти, чому Європа так якось ялово відреагувала на цю ситуацію. Всі санкції, це були такі ледве-ледве санкції. Нам говорили, тримайтеся, нам навіть радили, віддайте. Дехто казав, що ну помиріться з Росією, ну і вся ця історія з мирними угодами і всі колізії навколо неї. Але ще раз хочу сказати, що центральним фокусом була можливість гідно захистити свою свободу вибору. І в цій статті я не буду передавати, можливо, всі нюанси, я там висловив декілька таких центральних для мене думок. Перша з них – це було те, що Майдан був передвісником зламу ХХ століття для мене особисто. Але я намагався зрозуміти, чи цей злам не є трошки більш таким знаковим і, може, ширшим не лише для України, а й для інших, та якби для інших частин які, світу, які оточували нас. І тоді я собі подумав, що вже так стається три століття, що не менше три століття. Одне за одним це є початок 19 століття після смерті Наполеона. Якщо мені не зраджує зараз пам'ять, то здається було в 819 році, ну 19-20 рік. І тоді почалася так якби епоха колонізації світу. Почали утворюватися великі колонії, і світ так якби перейшов до нового порядку денного. Потім мене якось так вразило те, що 20-те століття також почалося в 20-х роках 20-го століття після Першої світової війни із приходом революції в Росії і утворенням Радянського Союзу в 22-му році. Світ розколовся на дві великі частини ідеологічні і воював ціле 20-те століття, ну, по суті, понині, можливо. З'явився новий світопорядок, і тоді почалася інша колонізація світу, вже не географічна, а економічна, економічно-політична колонізація. Так, утворилися країни соціалістичного табору, Варшавська угода, країни НАТО, світ поділився. І він так якби так тривав до, по суті, 22-го року нинішнього, коли Росія напала на Україну, і ми знову, по суті, стоїмо в такій зовсім ясно відчутній ситуації зламу століть, тобто і 21 століття починається в 20-х роках, як і минулі, і тепер мова буде йти, напевно, вже не про політичну, не лише про політично-економічну колонізацію світу, а більше, можливо, про політично-інформаційну, ще зовсім інший варіант так якби розвитку геополітичних процесів. Але цей злам, мені здається, є ще серйознішим, ніж попередній. І цей злам стосується того, що демократичний світ нам показав, що його цінності, на яких він побудований,
ще з Французької революції, і вже Юрко назвав ці цінності: свобода, рівність, братерство, і закладений в основи демократичного світу сучасності. Можливо, перші ознаки демократії в античній Греції були побудовані на інших принципах, і мені здається, власне, ближче до тих, які ми шукаємо сьогодні. І ми побачили, що братерство перестало в 20 столітті функціонувати. Перші ознаки – це була така дуже жорстока і катастрофічна війна в Югославії, де братні народи воювали так запекло і затято, що мусили розпастися на окремі країни. І тепер ми маємо другий такий приклад двох вже таких братерських народів, які просто були нерозлучними, здавалося би. А насправді дуже давно намагалися відділитися один від другого, це український і російський. Ми знаємо знамениті там всі писанини російських інтелектуалів, що ми є одним народом, братнім, а може взагалі одним. Словом, знову братерська війна. І це братерство з точки зору ні колективно-психологічної, ні навіть індивідуально-психологічної, мабуть, підставою для того, що ми називаємо демократія, не дуже може бути. І вже ми не говоримо про рівність, тому що фактично рівності людство досягнути не могло. Була спроба, як ми добре знаємо, так, якби комуністичної ідеології, яка привела до повного краху і повного зубожіння людей, до ще більшої нерівності і так далі. Але центральна цінність, свобода, вона є непорушною і залишається непорушною. Хоча б тому, що з такої загальної позиції, не хочу знову повторювати того слова філософського, але, мабуть, так. Свобода є тією цінністю, яка визначає собою всяке живе. Без свободи вибору живе не може існувати. А ми, люди, крім того, маємо свободу вибору не лише як живі істоти, а лише як істоти духовні. Тобто свободу, подвійну свободу вибору ми повинні мати. Але це означає, що свободу, якщо ми залишаємо як основну цінність, то треба думати, чим її захищати, бо ми так ніби розуміємо, що ця свобода, яка декларувалася, може бути захищеною рівністю і братерством, це не дає захисту для свободи. І всі війни за останні два століття це показують з великою силою і виразністю. І тому в цій статті я спробував сформулювати два інших принципи. Вони дійсно, можливо, ближчі до того, яким керувалась демократія в античному світі. Хоча не зовсім, може, точно, але я собі подумав, що ці дві цінності є ті, які ми дуже багато дискутуємо останнім часом у різного роду наших семінарах, колоквіум про те, як би мав, на яких принципах людських стосунків мав би функціонувати світ. І з цих принципів першим, який виринав завжди, це була принцип довіри. І тут треба сказати, що принцип довіри з психологічної точки зору – це є базовий принцип захищених стосунків. Де-факто психологічної точки зору, не маючи довіри, ми не можемо мати захищеного типу стосунків. Ми завжди будемо відносити до стосунків з недовірою, підозрою, і не зможемо стосунки вибудовувати в якомусь одному вибраному напрямку. Це, ще раз повторюся, мабуть, то з психологічної точки зору це достатньо така є тривіальна істина. Але лише на довірі свобода не може базуватися, тому що і довіра має бути якимсь чином захищена. І тому третім компонентом цієї нової тріади, які, мабуть, декларувала Україна ще під час Майдану, це був третім принципом, це було право. І ми знаємо, що на праві Україна спіткалася і не маючи змоги забезпечити правильні правові принципи існування, почала втрачати всі здобутки Майдану і це втрата правового регулювання загрожувала взагалі нам, можливо, навіть і крахом нашої держави. І в цілому ми добре знаємо, що нам всі з усіх частин світу говорили, ми повинні ввести нормальне право, повинні подолати корупцію,
повинні базувати свої стосунки в державі на правильному цивільному праві. І тоді, можливо, ви будете мати дуже добрі шанси для розвитку. Отже, склалася тріада, яку я назвав «Свобода, довіра і право». Навіть подивися, як вона виглядала латинською мовою, досить гарно, можу сказати, звучала. По латині це буде «Libertas, Fides, Ius». І оця стаття, власне, ще в 15-му році, я в ній спробував сказати, що приблизно за 10 років, тоді я так думав, світ, ну, Україна зможе цю формулу спробувати довести до інших країн, що ця формула є здатна, можливо, замінити сьогодні три базові принципи сучасної демократії. І сталося так, що ми дістали війну, і ця війна говорить про те, що, власне, довіра і право дійсно таки насправді є основними захисниками свободи, яку виборює Україна. Бо лише на довірливих стосунках ми могли збудувати де-факто коаліцію проти путінської. І ця довіра дала змогу створити консенсус. Зміння всіх країн між собою в принципових питаннях країн демократичного частини світу. І ця довіра повинна була бути забезпечена дуже чіткими, ясними регулятивними правовими нормами. І тому, відповідаючи так широко, можливо, на питання, яке Юрко став, я хотів би сказати, що виглядає так, що Україна сьогодні просто так начебто пропонує світу подивитися на устрій демократичний з перспективи цієї іншої нової тріади, якою би треба було замінити стару тріаду «Свобода, рівність, братерство», яка де-факто вже не зовсім функціонує. Якщо би це було можливо, то зрозуміло, що це таке бажання добре є, але якщо би це було можливо, то тоді на цих принципах довіри і права, які захищають вільний вибір демократичний, можна, мабуть, було би думати, що нові принципи безпеки демократичного світу були би більш реалістичними, ніж ті принципи, які закладалися у безпекову стратегію колективного захисту до сих пір, тому що ці, ще раз повторюю, ці два, здавалося би, такі далекі ще від часів Французької революції, далекі принципи рівності і братерства, вони, як бачимо, могли завести і Європу, і демократичний світ в глухий кут. Ну, це так здалека і, можливо, широко те, що Юрко питав. Я не знаю, може би можна було ще щось додати, але я би зупинився зараз, бо на цю тему можна, мабуть, дуже багато говорити, але, ну... Про нову формулу, яку ти пропонуєш, вона насправді повинна переформатовувати цілу реальність. І ця реальність, давай поговоримо про внутрішню українську реальність, яку ми маємо зараз, яку, як ти думаєш, якою ми будемо мати її в майбутньому. Якщо говоримо про свободу, здається, справді ми є зараз в ситуації, коли цінність свободи є очевидною. Тим не менше, давай поговоримо про довіру, а також право. Окремо про довіру, може, окремо про право. Ця нова суспільна реальність передбачає, якщо говорити про довіру, співпрацю між, наприклад, публічними державними інституціями чи довіру суспільства до держави, очікування суспільством у відповідь повноцінної довіри від держави до суспільства. Ми бачимо, наскільки волонтерські рухи дисципліновано працюють з армійськими підрозділами, наскільки суспільство саме є дисципліноване, як воно відповідально ставиться до державної таємниці, наприклад. І суспільство готове її захищати. Ну, я знаю деяких колег, яких я пробую, щоб вони мені сказали деяку цікаву інформацію, а вони мені відповідають, ні, це таємниця.
Навіть найближчі колеги мені не хочуть сказати, що вони знають. І це вже дуже добре. Я вважаю, я би це дуже хвалив. Юрко усміхається, так? Юрко усміхається, бо знає, про що я говорю. Але, ні-ні, але тут я, Юрко... Стримаємо це. Тобто, цілком поважне питання. Ні-ні, це очевидне питання. Мені здається, що воно має очевидну відповідь. Наскільки воно очевидне як питання, настільки воно має очевидну відповідь. Але я хочу навести просто дуже простий приклад, який всім нам буде зрозумілий. В перші тижні війни зрозуміло, що наші сподівання від того, що буде ставатися з нами, наші надії і наші страхи і тривоги сьогодні виглядають доволі такими, доволі наївними і, можливо, доволі необґрунтованими. Саме тому, що ми бачимо, що те, чого ми так боялися, сьогодні вже цього немає. Ми, правда, не знаємо, як буде далі. Тут не треба так, якби бути надмірним оптимістом, але ми бачимо, що реальний стан на сьогоднішній день, принаймні, він перевершує всі наші песимістичні очікування в такій мірі, в якій ми навіть не могли би сподіватися. Але як і коли це сталося, і як це сталося? Ми добре пам'ятаємо цей момент. Це сталося в той момент, коли все суспільство, всі так би, горизонтальні структури нашої держави, а я хочу сказати, що бо Юрко питав нас питання через світ. Я думаю, що якщо ми будемо мати час і зможемо вернутися до цього, то я би хотів сказати, що горизонтальності нашого суспільства світ нас погано розуміє, але це я потім, можливо, зможу пояснити, що я маю на увазі. Але все наше суспільство раптом почало діяти зовсім інакше і змогло подолати, здавалося б, нездоланну ситуацію, тобто напад Росії, яка вже стояла в передмістях Києва, мало того, вигнати росіян за межі північних кордонів, сьогодні за межі Харківської області. Ми маємо надію, що і ми відвоюємо те, що вже втратили, і так, як ми хочемо, відвоюємо. Маємо надію. Сталося це в один момент, тоді, коли все суспільство, вся держава повірила президенту, довірила себе і збудувала систему довіри з владою, яку особлював президент. І тут я не можу сказати ні більше, ні менше, бо сьогодні ми цілком прекрасно розуміємо, що президент якось так зумів подіяти так, що він викликав, по-перше, довіру, а по-друге, ця довіра стала масивним синергетичним фактором, яка всіх об'єднала. Ми бачимо ще другий факт, про який би я хотів сказати, що коли ми тільки починаємо недовіряти якимось подіям, які відбуваються в Україні, у нас починає наростати тривога і невпевненість. Всякі різні там, скажімо, інформації про про те, що корупція піднімає свої вуха, що корупція десь там проявляється себе, щось там продають гуманітарки, щось не так довозять. Там, де довіра починає хитатися, в нас відразу зростає тривога і з'являється непевність. Я думаю, що кращої ілюстрації для того, яку колосальну регулятивну роль відіграє довіра як принцип стосунків, мені здається, не можна навести. Це достатньо очевидно і просто. Можна більше, можна багато інших. Можна ще хоча б згадати то, що ленд-ліз сьогодні є де-факто похідною від того, що американське суспільство, американський політикам, наприклад, почав значно більше довіряти Україні, ніж раніше. Чого не було. І повторювати. В чому сила нашого, я сказав, суспільства? Тому суспільство і спільноти, і державні, і держава як інституції, і як, скажімо так, підрозділи, чи не дуже інституції, тому що багато державних речей чи військових речей зараз також працюють практично горизонтально. І це все дуже, дуже формується, і ми зараз бачимо стан такого переформатування постійного, навіть дуже жорстких військових речей в державі. Тому я би говорив про українську цивілізацію. В чому
сила, по-перше, її горизонтальності, а також яку ціну ми заплатимо за цю горизонтальність. В чому вона є ефективна, в чому вона є неефективна і що нас чекає, як нам буде працювати з цією горизонтальністю нашої цивілізації. Тому що, очевидно, за неї також треба буде чимось платити. Отже, що нас чекає? Ну, я боюся, Юрку, що, що ти починаєш задавати питання, які кратно перевищують мої компетенції. Я на такі питання, напевно, відповіді дати не зможу якоїсь такої, скажімо... Ми помріємо, нехай не будемо фантазувати. Я можу тільки сказати, що я думаю про цю горизонтальність, виходячи з досвіду, який я маю завдяки тому, що я працюю з психологією не тільки індивідуальних, не індивідуальною психологією, але і з так званою психологією колективною чи психологією масовою, тому що постійно доводиться мати справу з так званими великими групами різних людей, які ведуть між собою так би і професійні, і не тільки професійні дискусії з різними платформами, де може бути до 500 учасників, може бути іноді до 200, іноді менше, іноді більше. Ці, власне, групи великі, вони дають матеріал для осмислення того, що відбувається. І я от як приклад можу навести такий, що ми десь місяці, трошки, ну більше вже як місяць, зовсім спонтанно сформували таку ідею створити платформу наших всіх колег, психологів, психотерапевтів, психіатрів, які виїхали за кордон в силу тих чи інших причин, для того, щоб ми почали відчувати таку, ну, таку, може, легку занепокоєність тим, що масивний виїзд українців, масивна діаспора українців в Європу, щонайменше, але не тільки, в інші країни, такий швидкий наплив певної культури, яку несуть з собою українці в чужі інші культури, може створити напруженість, як це завжди буває з такими масами міграції, біженців і так далі. І ми створили зовсім інтуїтивно таку платформу, яка б залазила на дуже прості ідеї. Об'єднати всіх тих на... І, але не з метою, щоб наші колеги працювали психологічно і психотерапевтично з біженцями, а щоб доносили до них одну просту ідею, що кожен українець там, де він є, є так, якби, обличчям України і є на вагу золота, і він кожен своїми діями приносить користь Україні, але лише при умові. Якщо всі, хто є, живуть в інших країнах і приїжджають в інші країни, поважають і шанують місцеві традиції, культуру і правила поведінки. І ми створили цю платформу з такою просвітницькою тільки метою. Ідіть до людей, збирайте людей в групи, просто виходьте до людей, роздавайте людям такі гасла, які ми написали, що ну, та, поважайте культуру, кожен з вас є обличчя України, ми такі короткі, такі листівочки написали. І говоріть людям, просіть, хто вам дає гостинність, просіть, щоб вони самі пояснили, які в цих людей очікування щодо вас, щоб ви вміли поважати ті правила, які, ну, правила тих людей, які вам надають гостинність. І ви знаєте, воно спрацювало дуже добре. Воно спрацювало настільки, що самі іноземці почали приходити до наших психологів і говорити, о, давайте ми зробимо якісь такі семінари, ми розповімо про нашу культуру місцеву. Це мало колосальний резонанс. Наші люди, наприклад, перед Паскою, деякі виходили перед Паскою католицькою прибирати там місточка, деякі на перед нашою. Це було дуже добре. І це був такий, знаєте, приклад спонтанно зорганізованої горизонтальної структури. Я цей приклад розповідаю тому, що на основі цієї горизонтальної структури створилися вже потім вони почали реплікувати самі себе, повторювати. Почали створюватися локальні групи, ці локальні групи почали з'єднуватись між собою, розширюватися. До них почали долучатися навіть місцеві психологи і, скажімо, історики, культурологи, музейні працівники.
І то почало рости, ну, так якби такі створилося такі, ну, таке середовище маленьких груп, такі автопоезис, тобто самостворення різних груп, які об'єдналися в одну платформу, і кожна з цих груп діє на свій спосіб креативно, і всі вони мають то відчуття певної спільноти, і навіть вже тепер висловлюється бажання створити нову таку світову спільноту, вони її назвали світ, або ми її називаємо мапа. Це як приклад. Але що я хотів сказати ще про горизонтальну структуру? Горизонтальне, я би не говорив про цивілізацію, напевно, українську, бо Україна, ну, має свою культуру без сумніву. Щоб це була окрема цивілізація, я би побоювався так говорити, бо це б мене так трохи, ну, в такий бік російський би штовхало. Це Росія має окрему цивілізацію, так як їм здається, так? Ну, ми культуру тут, напевно, маємо свою окрему. Але мені здається, що та горизонтальна структура українського суспільства, яка випрацювалася після Майдану, це також результат Майдану, яка, власне, функціонує на довірі і намагається випрацювати свої правила поведінки, тобто нове право, то це якраз є той дуже позитивний і сильний елемент, якого не розуміє дуже строго вертикальне суспільство тоталітарне, ну, російське в першу чергу. І ми знаємо, правда, що основне гасло тут таких вертикальних структур є ініціатива наказуємо. Ми всі, хто жили в Радянському Союзі, добре пам'ятаємо, що в таких вертикальних структурах ініціатива дуже карається швидко. Але ж ми бачимо результат, так? Така, власне, неможливість проявити творчу ініціативу або якось відхилитися від правил, вона приводить до того, що росіяни, власне, катастрофічно програють, а креативність і ініціативність нашої армії, ну, все-таки довела свої переваги. І ми надіємося, що доведе до кінця. Але тут проблема, мені здається, заключається ще і в тому, що і західне суспільство є на свою міру вертикальне, і ми бачимо, як ця вертикаль працює, наприклад, в ЄС, або, наприклад, при прийнятті дуже важливих рішень, допомога для України, мусить бути вся вертикаль та якби відпрацьована. Спонтанні рішення не приймаються. І я далі би не говорив, я би тільки сказав, що це я побачив на роботі з групами наших психологів, але в мене є ще дві групи, одна з яких складається з англомовних майже з цілого світу, а друга з німецькомовних колег, психологів, психотерапевтів. І в цих групах я побачив, чому вони не розуміють України до кінця. Вони не можуть зрозуміти, власне, цієї якби вертикально функціонуючої української дійсності. Вони весь час говорять про те, що ну як же, ну треба, щоб були певні якісь, ну, певні якісь правила. Якщо ви хочете, то ви мусите дотримуватись тих правил європейських, а ми зараз їх дотримуватись не можемо. Ми зараз мусимо діяти настільки креативно і спонтанно, що іноді ми мусимо робити якісь кроки, які можуть вибиватися з таких, ну, вертикально орієнтованих структур. І знаєте, може я зараз не буду зовсім правильний, може це буде помилково те, що я скажу, але мені здається, що в цьому сенсі ця нерозуміння вертикальності і горизонтальності проявилося, може, найяскравіше в тій ситуації, яка до сих пір викликає дуже багато дискусій, суперечок. Це є тоді, коли президент Зеленський дозволив собі сказати: вибачте, але я би не хотів, щоб президент Штайнмаєр зараз приїжджав до України. Для цього могли бути багато різних аргументів і навіть, можливо, якісь такі, може, дуже глибинні, може, і етнічні моменти. Ну, всякі різні. Я особисто я вважаю, що це був крок в цілому виправданий, в цілому. Він був дипломатично, може, не зовсім коректний, правильний, але в цілому виправданий. І як ми бачимо, Україна на цій помилці дипломатичній не поки що не програла. Поки що не програла. Але це був крок, який говорив про, власне, те, як функціонує горизонтальна структура, де кожен має своє місце і кожен може дати свій креативний результат, так як він вважає за потрібне, не обов'язково збираючи пораду колективну у всіх, чи це добре, чи зле.
тому що час вимагає дуже швидких таких горизонтальних рішень. Ну, можна приклади інші наводити, але мені здається, що цей приклад, власне, він і віддзеркалює, так би, переваги горизонтальної структури. Питання, Юрку, те, яке ти задаєш, я, на жаль, не можу відповісти, тому що я не знаю, як ця горизонтальна наша українська структура буде функціонувати, коли війна закінчиться, а ми надіємося, що закінчиться не, ну, хоча б не через 2 роки, а значно раніше. Маємо надію. Але все одно закінчиться. І як буде тоді функціонувати горизонтальна структура, я не знаю, бо мені здається, що вона буде змушена випрацювати якісь такі правила, які з одного боку будуть відповідати, ну, так званим європейським традиційним правилам, а з другого вони повинні будуть дати можливість зберігати цю горизонтальну креативність. Ну і нарешті останнє, може найгіршим прикладом вертикальної, так якби, структури, це є корупція, на мою думку, так? Бо корупція – це і те, що пронизує і прорізає будь-яку соціальну структуру зверху донизу, або просто напросто її розрізає, ну, нищить. І тому зрозуміло, що корупція, так якби, чим вертикальніша структура, чим жорсткіша вертикальна структура, тим більше в ній корупція. Це зрозуміло. Це, так якби, такі, ну, паралельні процеси. Це дуже гарне питання, яке в хід нашої розмови вклинюється. Лілія Василенко питається, а як щодо відповідальності і дисципліни? Якраз нам цього дуже не вистачає, як на мене. Наскільки ця горизонтальність наша, яка є яка була домінантною під час Євромайдану, яка є домінантною зараз, чи багато в чому визначальною зараз? Я відповім, якщо можна, питанням на питання, як можна собі думати, чи ну, горизонтальна структура, власне, будується спочатку на довірі, а потім ця довіра зафіксується певними правилами і правом, так? Вертикальні структури, вони базуються на зовсім іншому, вони базуються на жорсткому законі, а потім вже на праві, а потім вже на довірі, так? А ми навпаки. Ну, я хочу відповісти питання на питання, як... Навіть не на довір'ї, може навіть на підлягання чи підпорядкування. Ні, ну, на довір'ї. Ну, зараз я не хочу зараз відхилятися від питання, я би тільки хотів сказати так. Ну, чи можна собі уявити довірливі стосунки в ситуації, коли кожний з учасників тих довірливих стосунків не бере на себе відповідальність за угоду, яка базується на довір'ї? Ну, це практично неможливо. Тобто, якщо ми будуємо стосунки на довірі, то ми автоматично мусимо забезпечити її відповідальністю. Бо інакше не буде функціонувати. Відповідальність чи відчуття відповідальності? Ні, ну що значить відчуття? Пов'язане з захищеністю? Воно є після цієї довіри? Ні, ну що значить відчуття? Ні, ну що значить відчуття? Це так, якби, ну це так, якби ми говорили про почуття вини і вину. Я так, якби, якщо я маю вину, то я мушу ту вину скомпенсувати і віддати. Я комусь винен там 1 гривню, то я маю її віддати. Але я можу мати почуття лише вини, що я винен 1 гривню, але не віддавати її. Ну, тобто, тут так само почуття відповідальності і відповідальність. Відповідальність – це є так, якби, підстава для дії, а почуття відповідальності – підстава для думання. Олеся, можна я ще запитаю тебе, таке можеш не відповідати на це питання? Ну то й не буду, ну то й не буду. Зачекай, це ще не почув. Якщо ми згадаємо, це питання, це такий кейс цілий, про який я говорив вже з багатьма інтелектуалами, але я ніколи не озвучував його ще на ефірах з центру Шептицького. Якщо ми повернемося вже на скоро 90 днів назад, і пригадаємо собі виступ Путіна, який обґрунтовував війну. Він посилався на такі метаісторичні речі, пов'язані з спадщиною Київської Русі. Він заходив дуже далеко. Наскільки ця міфологема, якщо ти і ми всі ще пам'ятаємо про це, наскільки ця міфологема
Наскільки це може стати підставою творення чи закінчування якоїсь ідентичності сучасної України? Юрку, я мушу дуже вибачитися серйозно, але я не пам'ятаю, про які з численних кейсів Путіна ти говориш. Це виступ, яким він починав війну в Україні. А я його вже не пам'ятаю. Добре, знімаю тоді це питання. Ні, а як він? Я не пам'ятаю. Він говорив про спадщину Київської Русі, що ми єдиний... Це ж в цьому контексті він говорив про єдиний народ. А, ні, ну тут в мене є своя думка. Це глобальна велика спадщина Київської Русі. Це тема, яка... Ну тут в мене думка є. Але події просто в Україні тоді були такого накалу, і вони такої динаміки, і такого жаху, що ми не мали жодного спромоги якось аналізувати і рефлексувати. Ні, але в мене на цю тему є дуже фіксована думка. Так, твоя думка. Більше того, ця тема вже піднімалася, якось в мене була розмова з газетою «Штандарт» австрійською, інтерв'ю ми робили, і там вони зачепили ту тему дуже гостро. І знаєш, я маю абсолютно чітку і ясно фіксовану свою точку зору, і можливо вона не так явно підтверджується зараз, але я в ній все одно переконаний. Моя точка зору зводиться до того, що Путін, по суті, ніколи не відмовиться від однієї своєї мети. Я не знаю, він її, мабуть, ніколи не досягне, то зрозуміло, але він від неї ніколи не може відмовитися. Це є те, що йому потрібен Київ як символ. І для Путіна ця війна, це я вже сформулював це, як... і потім, дуже дивно, недавно я вже почув також два таких коментарі, зовсім в цьому самому руслі. Це Іларіонов про це сказав, і це, по-моєму, ще сказав його цей колега, той олігарх, неважно, це його товариш олігарх, я забув зараз його прізвище. Вони сказали про це абсолютно однозначно. Ідея полягає в тому, що для Путіна війна в Україні – це і хрестовий похід. Вона має сакральний смисл. Містично-сакральний смисл. І для нього Київ все одно, що Єрусалим. Для нього це є святе місце, з якого починається все, і без хрещення київського він не може себе почувати повноцінним взагалі володарем навіть Росії. От в чому проблема. Його це глодає, гложе. Його це турбує, його це їсть денно і ношно, що він є нелегітимний господар. І він, для цього він повинен мати символ, яким є Київ. І тому він від цього ніколи не відмовиться. Він може робити паузи, чекати, скільки йому там дано жити. Але він від цього не відмовиться. І в тому сенсі ця промова його була, мені здається, знаковою, дуже важливою. І ця його сакральна мета говорить про те, якщо добре вдуматися, вона говорить про те, що корені ідентичності, можливо, російської більше лежать тут, ніж нашої десь там в Росії, це зрозуміло. Але тут є ще страшніша думка, так, для нього, якою він, мабуть, не може собі про те сказати, що без цієї ідентичності, яка тут є, української ідентичності, так, її не зрозумівши, її не пізнавши, її не зазнавши, він ніколи себе не буде почувати взагалі ідентичним сам по собі, так? Тобто він, так якби в психоаналітичному сенсі перевернув ситуацію рівно до навпаки, так? Він говорив, що українці не мають своєї ідентичності, тому що це ми, по суті, маємо російську ідентичність. Самі цього не знаємо. А, не усвідомлено, він всім своїм єством і всім тим, що він робить, він говорив, що, слухайте, ми ж розуміємо, що ми своєї справжньої ідентичності не маємо. Є тільки українська ідентичність. В чому вона полягає, це інша справа. Я не хочу, щоб ми собі думали, що ми такі, тільки ми, а там, скажімо, Росія там, чи Білорусь, чи ні, вони вже там похідні. Ні, не про то йдеться.
Йдеться про те, що, і навіть не про те, що походить вся, вся ця, так якби, весь цей світ, так, світ від Київської Русі. Навіть не про те йдеться. Йдеться про те, що та ідентичність систематично і постійно Російською імперією затиралася, тому що Росія не мала своєї. І це, тому ця така сліпа, по суті, парарелігійна ненависть до всього українського, тому що тут лежить серцевина, так? І знищити ту серцевину, то хоча б знищити та, якби, ті натяки, і тоді може, можна буде випрацювати свою. І я вам, ну, от тобі, Юрку, так, і хотілося би сказати, послухайте росіян, що вони зараз говорять. От якщо послухати їхніх пропагандистів зараз, а я їх часто слухаю, щоб розуміти, як вони думають. Це просто надзвичайно цікаво. Вони щораз більше і більше говорять про тому, ага, прекрасно, світ нам дає шанс, світ нас ізолював, світ нас знову загнав в кут, і тепер ми маємо шанс нарешті збудувати справжню свою, так якби, російську цивілізацію, коли ми залишимося сам на сам з собою. Але біда тільки в тому, що для цього треба ликнути Україну. Якби прокутнути. Тобто це справді війна на знищення. Разом з ні, це є так. Сакральна війна до кінця. Ні, я тут, ні, ну так, це є війна на знищення, він так і сказав. Ми мусимо знищити Україну як таку, і ту ідентичність перебрати на себе. Тільки якщо вже йти аналогіями історичними, ну, це так можна по-різному собі про них думати, але якщо йти аналогіями історичними, то ми мусимо сказати, що, на жаль, жодний з хрестових походів не вдався до кінця. Був тільки один, якщо я правильно пам'ятаю, де Єрусалимом заволодів один з імператорів. Це був Фрідріх, по-моєму, якийсь. Один з Фрідріхів, так? Який просто купив у єгипетського султана, купив Єрусалим, взяв в оренду Єрусалим, по-моєму, там на якусь кількість років, на 50 років. Але завоювати хрестоносцям Єрусалиму жодного разу не вдалося. Так що, може, так воно і буде. Вірніше, так воно і дійсно буде. Зараз я перевірю, чи ми маємо ще питання. Добре, не маємо, я маю. І я думаю, що певно, тому що наш час впливає, це вже буде моє останнє питання, і напевно воно буде тривати довго, але мені дуже цікаво було би почути твою думку. Коротко це питання можна сформулювати, як що в них з головою в тих європейців. Так, але я зроблю довшу підводку. Отже, пару тижнів перед війною ми пам'ятаємо, як Київ покидали посольство західних держав, коли ми не вірили в війну. Пам'ятаємо, як перші тижні війни європейські, властиво, найчастіше німецькі, офіційні особи обурювалися, чому українська влада не капітулює, ну і фактично звинувачували нашу владу в безвідповідальності перед українцями. А станом на сьогодні, ми дізналися, про це повідомляли світові медіа, що екс-канцлера ФРН Герхарда Шрьодера позбавлять офісу і співробітників, які має кожен екс-канцлер в Бундестазі через відмову залишити посади в російських державних концернах. А днями були виступи Макрона, Драгі і Шольца, і ми почули, що вони дуже занепокоїлися можливою перемогою України проти проти російського загарбника. А зараз я спробую. Отже, цитую Шольца після його розмови в п'ятницю з Путіним. В Україні, цитата, в Україні якомога швидше повинно настати припинення вогню. Це було в п'ятницю. Далі в інтерв'ю цього тижня у вівторок Шольц дуже довго пояснює, чому усіляко блокує надсилання збройної допомоги Україні, і в основному аргументуючи, що має бути дипломатичне вирішення, і для зміцнення України це перешкоджатиме такому, і військове зміцнення України, власне, перешкоджатиме такому дипломатичному вирішенню.
У мене питання, як ми можемо говорити про взаємну довіру, і чи вона можлива буде до країн Старого Заходу, і на яких засадах, і в чому можлива буде ця співпраця? Бо спільна праця, чи то нас з ними, чи, наприклад, згадаємо про ситуацію в Євросоюзі між різними країнами, чи то їх між собою спільна праця над чимось одним. Отже, як ми можемо говорити про довіру? Що стане принципом цієї довіри? Що її вибудує нас до старого європейського світу? Світу до нас із цього старої, з цієї старої Європи між собою? Таке дуже, дуже складне питання, щиро кажучи. Олеся, просто ти добре знаєшся в німецькомовному світі. Так. Європеєць, в тебе є маса знайомих. Було б цікаво почути твою реакцію на... Я не знаю, з якого боку взятися, бо у нас часу не так багато. Я спробую з одного боку, залишиться час, може, можна ще буде з іншого. Але тут є справа от що, що то, що зробила Росія зараз, війна, так, атака, то Росія атакує різні системи цінностей у нас і в Європі. У нас Росія атакує цінності, які мають відношення до самого існування як такого, до екзистенціального буття, так? Вірніше, це тавтологія, до екзистенції як такої. Можливість бути, можливість жити, можливість існувати. В Європі Росія атакує також систему цінностей, але систему традиційних європейських цінностей, які ми вже сказали, хочемо ми того чи не хочемо. Побудовані на принципі свобода, рівність і братерство. А рівність і братерство означає, що ми повинні однаково намагатися розуміти всі сторони конфлікту, якщо конфлікт виникає. Однаково. Рівні права у братів і сестер, і рівні можливості, і все рівне і братерське. Тому Європа постійно, особливо це ми бачимо в полі психотерапевтичному дуже добре. Вона весь час нас закликає, давайте дискутувати з росіянами, бо вони також страждають від репресій, від тюремних там вироків, від неможливості боротися. Давайте їм поспівчувати, що нас доводить до шалу. Ми говоримо, слухайте, це неможливо зараз з ними дискутувати про те, як вони страждають, а не говорити з нами, як нам потрібна допомога. І ця традиційна цінність європейська, атакована Росією, є зовсім не дорівнює цій цінності, яка атакується в Україні. І європейці не можуть цього відчути, бо вони не є в війні. Вони користуються давнім своїм досвідом війни, які ці покоління, які вже є при політиці, не зазнали. Вони знають це як певний наратив. А ми це зазнаємо безпосередньо, причому і ті, хто воюють, вони зазнають дуже масивної травми фізичної, стріляють, вбивають, поранюють. Так само і ті, хто мусили втікати, і ті, хто є в інформаційній війні. Ми страждаємо більше від інформаційної складової війни і тривожимося. Біженці від того, що полишили свої доми, полишили господарство, полишили матеріальні цінності, символічні цінності, якісь пам'ятки і так далі, вони також травмовані. Вся українська спільнота є травмована. Але це є травма інша, це я ще раз говорю, травма існування як такого. А європейці цього не мають. І тому це є дві паралельні лінії травмованості. І що нам говорять європейці? Ми не можемо вас, ми маємо певні перестороги вас підтримувати до кінця, тому що ви можете переступити певну межу і ви можете почати воювати вже так з Росією, або на такому рівні, наприклад, нападати на Росію. Даємо вам зброю, яка дає нападати, ви раптом, збреде вам голову і почнете лізти на російську територію. І тоді може статися то непоправне, яке буде мати наслідком атаку на
нашу екзистенційну цінність. Тобто таку війну, коли Росія буде кидати там атомну зброю і так далі, і так далі, і тоді наша екзистенція, наше існування стане під загрозою. От в чому я бачу велику проблему, коли з ними говорять. Вони говорять, добре, робіть, що хочете так, але не дратуйте Путіна надмірно, щоб він не поліз не на вас, бо на вас він і так поліз вже. Щоб він не поліз на нас, щоб нам не було погано. Це тому, що Росія заатакувала різні системи цінностей в Україні і в Європі. В Америці сталося інакше, тому що американці це сприйняли як атаку також на свою екзистенцію, на їх існування як певного лідера демократичного світу. Тому американці, ну і британці також, до речі, цікаво. Американці і британці або англосакси реагують інакше, ніж стара Європа. Тому що для них це також екзистенційне питання, пов'язане ще і з Китаєм, там, між іншим. Ну, отак я це. На психологічному рівні я не беруся зараз відповідати, бо це дуже довго треба буде говорити, чому психологічно так сталося. Але, ну, так от загалом, я думаю, що можна було собі уявляти так ситуацію. Олесю, дякую тобі дуже. Нема за що. Є за що. Дякую. Я дякую за розмову. І так. Будемо дивитися, як буде далі. Знаєш, я не можу сказати, що це мене захоплює, але так нейтрально кажучи, трохи з острахом, безумовно, може навіть часом з жахом, якщо я думаю про всю міріаду можливостей, які може мати, безумовно, я вірю в перемогу, яку може мати наша перемога для геополітичного майбутнього, для глобального майбутнього. І вся ця міріада можливостей називається історія. Європа трохи забула про історію. Історія загалом штука дуже токсична, дуже брутальна, завжди доволі жорстока. Але історія повернулася. Товариство, якщо ви хочете помогти, ми закликаємо вас зробити під постом. У нас повинні бути реквізити нашого волонтерського центру УКУ. Олесю, ще раз дякую за розмову і хай Господь береже нашу батьківщину. Так, дай нам Боже, що називається. Так, дякую тобі. Олесю, дякую. Все, пане, папа.